Два автомобілі, заповнені гуманітарною допомогою, завантажили і доставили до Закарпатської обласної дитячої лікарні для потреб і лікування хворих пацієнтів. Сьогодні дістали гуманітарну допомогу від організації. Дуже велике спасибі волонтерам, дуже велике спасибі донаторам, які допомагають у цей нелегкий час. Під час війни діткам своєю допомогою дістали комплект гігієнічних для гігієнічної обробки матеріали, дістали перев'язувачні столи у дуже хорошому стані, дістали крісла, милиці. За це все велике спасибі. Дуже дякуємо дуже-дуже закарпатським газдам, що допомагають нашій дитячій лікарні. Це чергова гуманітарна допомога від громадської спілки «Закарпатські газди», які не перестають допомагати від початку війни військовим та переселенцям. Завдяки небайдужим та благодійникам команда волонтерів тонами доставляє допомогу. Це результат поїздки представників громадської спілки «Закарпатські газди» В'ячеслава Шутко і мене до Ірландії, Дубліна, де ми мали ряд зустрічей з різними волонтерськими і донорськими фондами, організаціями, і підписані маємо партнерські угоди. Енді Кен, представник одної з благодійних організацій Ірландії, він почав уже надавати допомогу. Їхній фонд, він особисто. І ми почали завозити в Україну, в Мукачево, ту допомогу, яку він виділяє. А це як для військових, так і для цивільних лікарень. Передали необхідну допомогу лікарні від ірландських партнерів, які у співпраці з закарпатськими газдами допомагають українцям. Закарпатські газди продовжують робити добро. Тим наслідком дій нашої поїздки в Ірландію, сьогодні ми передаємо в обласну закарпатську діточу лікарню все те, що організували для них ірландські волонтери. І дуже приємно, що ця робота поставлена на колію, і ми будемо це робити постійно. Також хочу сказати, що хтось багато робить для України, хтось багато сьогодні робить для перемоги, і ми теж долучаємося до цих подій. Дуже допомагають, і все йде в то русло, де воно потрібно дуже, і всі дуже задоволені, і батьки з дітками, і ми задоволені, що нам легше працювати, бо вже не тягають дітей на ручках, а є крісла, каталочки, що можеш посадити дитинку, і вона собі спокійно там подніметься по своїй потребі, де її треба повезти. Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей сьогодні отримують допомогу, якої так потребують. На цьому команда громадської спілки «Закарпатські газди» не зупиняється, адже потребуючих на Закарпатті і в Україні загалом, на жаль, ще предостатньо.